Жінка думає, зараз побачить мій манікюр, побачить мої вії довгі, побачить мої губи нафарбовані такою-то помадою. Чоловік не бачить цього всього. Це жінки і бачать. А є велика біда, коли людина думає, що зараз мені головне знайти чоловіка. У мене куча проблем, я така, не мені так все погано, всі мені набридли в цьому житті. Зараз знайду свого чоловіка і буде щастя. Люди голодні одне на одного, дві протилежні статі. Боже мій, Боже моя, ми будемо назавжди, ми все, ми ніколи. Але потім починають без певних знань, без Божого благословення разом жити, займатися сексом, собі насолоджуватись, думати, що все, нам ніхто не потрібний, ми тепер тільки для двох. І люди так, відгородившися, іноді на 2 тижні, а потім якесь диво дивне. Ще 2 тижні тому я не міг без неї, а вже тепер дивлюсь, що ж таке, чому ж вона мені така вже гидка стала. Вчора все було нормально, ми 2 роки з тобою вже живемо, і раптом тобі не подобається, як я там туфлі ставлю чи щось роблю. І от починається криза. Справа тим, що людина не має права переробляти людину на свій образ і подобу. Коли дитина починає заважати, це означає, що 2 егоїста, гріхом зараженої природи, гордині, просто одне одним насолоджувались, і поки ця насолода, поки підходить один одному, доти добре. Як тільки в неї щось стає вже не так, вона стає некрасива, вже гормони не приваблюють, да? Він зразу буде шукати паралельно кого іншу. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну обетку». Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про те, що може зробити шлюб щасливим, а що може його зруйнувати. Разом зі мною сьогодні священник Віктор Михалевич, настоятель парафії Введення у храм Пресвятої Богородиці у Луцьку. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Вікторе, нашу розмову хочу почати з того, для чого людині, для чого християнину сім'я. Сім'я – це створена Богом інституція. Бог створює сім'ю для щастя. Коли ми беремо книгу Біблію, бачимо першу буквально главу, Господь Творець все творить премудро, Він потім дивиться, оцінює вельми прекрасно, як Він створіння творить людину, чоловіка Адама, поселяє в Едемський сад. Едемський сад, рай, робить раєм присутність Божа. Тобто там є все для повноти щастя. Господь пильнує, дивиться за ним, спостерігає за Адамом. І що Адам не назве, він розуміє, що він дитина Божа. Він розуміє, що він образ і подоба Божа. Він розуміє, він дає всьому знання, там, називає імена. Але Господь спостерігає, бачить, щось не те. Нема повноти щастя. І от каже Господь в книзі Біблії, в книзі Буття, Він каже, знаю, що зроблю. Створю поміч подібну до нього. Тобто когось подібного, з ким би можна було б помовчати, да? Насолодитися таким спільним розумінням в тиші певних речей, поділитися щастям. І от розповідає нам книга Біблія, що Господь з чоловіка, з ребра – це такий символ, тобто те, що рівне мені, те, що біля серця, те, що таке, як я, створює жінку, приводить до Адама, і він коли побачив, було оце вау, кість від костей, плоть від плоті моєї, моя. Бачу перший раз, але розумію, що ось це те, для чого хочеться жити. От справа в тім, що в задумі Творця чоловік – це така форма життя, яка народжується для подвигів. Мужчинами не народжується, героями не народжується, розумними не народжується, ними стають. І от коли є в тебе натхненець, є те, для якої робляться подвиги. Тому сім'я створена для щастя. І повноту щастя людина от задумана Творцем парною істотою, бачимо, правда? Саме цікаво, що треба зразу розуміти, що коли Господь привів жінку, то вона була, чоловік – це чоловік, жінка – це жінка. І от сказано знов-таки в книзі Буття, що на образ Божий створив їх, на образ свій Господь створив, як чоловіка і жінку сотворив їх. І от сім'я – це чоловік, жінка, які з'єднані таким зв'язком чесноти, каже святитель Златоустий. І коли сім'я в Бозі, коли вона от в стані Едемського саду, це найбільше щастя, яке може бути. Саме в шлюбі людина отримує ці такі найтісніші відносини, бо людина створена для відносин, людина створена для любові. І коли в тебе є твоя та рідна душа, з якою можна оділитися, це найбільше щастя людини. Але коли потім приходить гріх,
І Едемський сад перетворюється вже таку в пустиню бездуховності, перетворюється, вже коли земля терниною сот породжує, то саме сім'я може стати найбільшим випробуванням. Найважчий екзамен, який людина здає, саме сімейний екзамен. Тому сьогодні в наш час, воно так було, тривав багато, якби багато років, багато часу, але в наш час особливо ми бачимо саме кризи в сімейному житті, є найбільша біда, найбільші сльози, найбільші сварки і негаразди саме в сімейному житті. І проблема насправді в тому, що сімейне життя – це певна наука, це певне мистецтво. Його треба вчитися. Дуже добре, коли дитинка, народжуючись, може вчитися в щасливої тата з мамою, в дідуся з бабусею. От. А переважно те, що оточує наше суспільство, сьогоднішній світ, в мами вже тата немає, чоловіка немає, тато з мамою там жили погано, взагалі, можливо, розлучені, дідуся з бабусею не все гаразд. І те, що дитинка приходиться світ вже бачить, от це вже велика проблема. Тому насправді є ті, святоотцівські і біблійні секрети для гармонійних сімейних відносин. Просто питання тепер, де їх навчають, хто їх навчає. Дійсно, в нас в школах, в університетах математика, українська мова, історія, а як будувати стосунки з людьми і в родині, це вже... Про найголовніше забули, правда? Тому що не раз ми можемо бачити, і це розповідають нам спеціалісти, психологи сімейні, що насправді всі проблеми сімей. Коли дитинка недолюблена в сім'ї, коли дитина постійно бачить там насильство, агресію, якісь неправильні речі, то саме з дитячого віку, сімейного життя народжуються, потім виростають різні збочинці, різні вар'яти, правда? Люди, які стають потім маніяками, стають якимись гонителями, стають тиранами в цьому світі, вони насправді отримали свої травми ще в ранньому дитячому віці. І от ми також знаємо, що коли... Як нараз я розповідаю про те, що в людини може мати багато сфер життя. Робота, там якийсь бізнес, здоров'я, різні сфери життя, з друзями відносини, з різними людьми. І коли в тебе всюди можуть бути проблеми, дуже страшні іноді проблеми, але в тебе є вдома любляча дружина, люблячий чоловік, тебе чекають твої дітки, в тебе там Едемський сад, і ти, приходячи додому, весь поранений, втомлений, виснажений, ти там змився, набрався сил, тебе полюбили, і ти, виходячи з дому, своєї фортеці, да, з того сімейного затишку, ти можеш іти в силу і вирішувати різні проблеми. Але коли в тебе вдома пекло, коли в тебе вдома проблема, то насправді людина успішною в повноті не може бути більше ніде. От тому сімейне життя, взагалі сімейне життя, вже в Новому Завіті, воно порівнюється до відносин Христа і Церкви. Воно називається Святих Отців домашньою церквою. І церква, як суспільство, церква складається сімей. І от щасливі сім'ї, вони наповнюють, роблять таку повноту церкви. А коли сім'я порушена, коли в сім'ї безлад, то і в церкві буде все дуже непросто. Тому лукава сила, лукавий знає це, і він заздрив людині, тому що людина створена на образ Божий. Коли, знаєте, коли Бог любить людину, він так її любить, що віддає все найкраще. І ці дружні відносини, є та сила, та істота, яка вчинила відпад від Бога, ім'я йому диявол, сатана, він бачивши, як Господь любить людину, заздрить людині. І коли Господь людині сотворив сім'ю і повнота щастя, він цьому почав заздрити. Тому що там, в Едемському саду, прийшло зло, прийшов спокусник, і він порушив ці сімейні відносини. Він війшов туди, вже бачимо, вже сім'я, яка вигнана з раю, народжуються дітки, вже вони очікують прихід Спасителя, бо вже будуть проблеми, і вже бачимо, там проблема починається. Вже в першій сім'ї вже брати між собою ворогують, вбивство брата, Каїна Авеля вже починає повставати, і далі багато буде проблем. Але насправді в сім'ї того самого вже згаданого Адама і Єви, там є багато підказок. Чому? Тому що їхній Бог Адама і Єви – це наш Бог. Багато в чому їхні проблеми – це наші проблеми. Справа в тім, що принципи Божі не міняються. Сьогодні у нас 21 століття, але принцип, який Бог закладав в першу сім'ю, от перша сім'я Адама і Єви, вона задала такий окрас, такий, знаєте, такий відголосок всім іншим сім'ям. І от коли треба пошукати, де ми відхилилися, що не так, треба піти туди до першої сім'ї, до перших біблійних сімей. Ми от у нас на духовних студіях розглядаємо біблійні сім'ї. Сім'ю Адама, сім'ю Лота, сім'ю Ноя, сім'ю Авраама, наприклад. Там, да? Ну, і багато є біблійних сімей. І от там заховані свої певні принципи. І от коли людина їх розуміє, бо сімейні відносини потрібно будувати.
недостатньо просто закохатися, о, ти мені подобаєшся, я тобі подобаюсь, і давай будемо жити далі собі разом. Люди з'їхались і думають, далі буде щастя. Але, як правило, таке щастя триває дуже недовго, бо є, коли гормони, хімія в нас приваблює людей, закохуються, це ще далеко ніяка не любов, яка має появитися, яка має, бо любити – це чеснота. Любити – це щось, робити ближньому. Любити – це бути скульптором свого ближнього. Це щось таке, ну, люблячи, твоя друга половинка розкривається, да, вона міняється. Причому дівчинка, вона розкривається як квіточка, дівчинку, яку люблять, для якої робляться подвиги, вона стає щасливою. От. А хлопчика, якого любить жінка, чоловіка, якого любить жінка, стає, він стає воїном, він стає героєм. Він в своїй сфері досягає певних успіхів. Він буде рости, рости. Саме жінка надихає постійно до зростання. І в цьому насправді задум творця. Але знову кажу, як є моменти, де часто в самих основах закладено неправильно. І коли будинок має погану основу, поганий фундамент, обов'язково завалиться. Тому є такі чотири періоди в відносинах: голод, насичення, перенасичення, відраза. Люди голодні одне на одного, дві протилежні статі. Боже мій, Боже моя, ми будемо назавжди, ми все, ми ніколи. Але потім починають, ну, без певних знань, без Божого благословення разом жити, займатися сексом, собі насолоджуватись, думати, що все, нам ніхто не потрібний, ми тепер тільки для двох. І люди так, відгородившися, ну, іноді на два тижні, а потім якесь диво дивне. Ще два тижні тому я не міг без неї, а вже тепер дивлюсь, що ж таке? Чому ж вона мені така вже гидка стала помаленьку? Я кажу, якщо людині давати смачний торт, торт твоєї мрії, ай, мій торт, я з'їв би всю кондитерську. Давай перевіримо. Коли людині поставити декілька тортів і почати годувати вранці, обіди, ввечері, вона через деякий час вона зблюється від нього, правда? Почне бути огида. Ось так само в відносинах. Є оцей період, тільки там трошки не так, як з тортами, але от приблизно, кажу, біля 8 місяців оцей період, коли люди голодні, насичені, перенасичені відраз. Іноді це набагато швидше, коли дуже інтенсивно починають один одного пізнавати, да? Неправильно, гріховно пізнавати, лише зовнішньо, лише хімічно, як я кажу, лише от гормонально. А тобто, дивіться, є приклади ж не раз. Ми зустрілися, побачилися і на третій день одружилися і живуть так щасливо до старості. Тобто це виключення, яке підтверджує це правило? Ну, я священний практик, і до мене приходять іноді люди, які саме так кажуть: «Отче, повінчайте нас завтра». А що таке? А скільки ви знайомі? 3 дні або 2 тижні? Я кажу, давайте зустрінемось для співбесіди. Мені цікаво, чи ви готові до цього? От коли починаєш запитувати елементарні питання, а для чого ви будете одружуватись? Головне перше питання. І люди часто відповідають це питання, не знаю. Вони починають говорити щось таке, що дропно, коли чує, то ти для цього хотів? Або він починає слухати. І вони дивуються. Тому, правило, в таких сім'ях, які там через 2-3 дні, якщо народжується дитинка, раптом починає заважати. Якщо десь там раптом людина починає казати, що в мене ще є робота, от в мене в знайомих, так? Вкидай роботу, тепер ти тільки моя. Багато проблем починається. Є ці винятки, які ви говорите, це тоді, коли люди дійсно там, ну от, таке з першого побачення, перше кохання, закохалися, але перед ними ці всі питання виникли обов'язково. Вони просто почали один одному, тобто відчули, що щось починає охолоджуватись, починають проблеми, і почали їх ніби заднім числом підтягувати. Є такий момент, коли люди почали питати: «Господи, Господи, що ж робити?» І потім їм підказують, є певні принципи, їх треба пізнавати свою дружину, пізнавати свого чоловіка, читати мудрі книги. Перша криза появилась через 2 тижні, наприклад. Що ж таке? Хлопець мене дивиться, а, вона ж дівчинка, вона по-іншому. Їй треба щось не так, як мені. Це мені тільки достатньо одне. А їй, виявляється, треба те-то, те-то, те-то. Починає пізнавати і вчитися. Тобто те, що було пропущене до відносин, вони, ну, тобто вже ніби одружені. Єдине, що просто одружним людям буде втричі важче це вже робити. Треба, щоб на все є свій час. Але, тобто, це не пощастило, це робота над стосунком. Хоч завжди. І ще от такого, що пощастило, і будинок сам збудувався, не буває. Його доведеться будувати. Сімейні відносини порівнюються в християнстві до побудови, це побудова свого будинку, домобудівництво нашого спасіння. І він сам не побудується, вікна самі не вставляться. І дуже добре, коли в тебе, ну, іноді є батьки мудрі, починають давати певні поради, вчити, підказувати. І вже ніби як сім'я, вони ще зелені, не навчені, от вони не пройшли етапи побудови відносин, але їм почали допомагати люди, і вони побудували їх.
І вже ніби були одружені, але насправді те, що було на третій день, і те, що стало через там 5 років, це була велика праця, коли вони один одного справді будували ці відносини. Тому доведеться будувати завжди. З дитинства, не знаю, як там в хлопців, але в дівчат так точно, я хочу собі ідеального чоловіка, я хочу ідеальну сім'ю, і от саме ідеальна сім'я в мене буде. Скажіть, будь ласка, чи це реально? І якщо так, то що треба для цього, щоб побудувати цю ідеальну сім'ю? Бачите, саме цікаво, що те, що ви сказали, це притаманне тільки дівчаткам і всім нормальним дівчаткам. Вони, коли народжуються, в них в природі закладено, що в мене буде той принц, не більше, не менше, правда, принц, я повелюшка, він буде мій принц, який одного дня мене прийде і зробить для мене великий подвиг. Я та принцеса Фіона з мультика, чи сказки, чи з притчі, правда? Чи я попелюшка, чи інші. Завжди прийде, мене від когось звільнить, мене з білим, на білому коні, це буде такий достойний чоловік. І це закладено творцем насправді. Ідеальні відносини – це нормальні відносини. Бо ідеал – це Господь Бог. І коли людина приходить до Божого задуму, це насправді в норму приходить. І от є проблема, де людина від норми відхилилась. Насправді, це велика така наука. Ми багато років, от у нас є духовні студії, сімейні духовні студії, це вивчаємо. Я просто постараюсь, може, декілька принципів сказати, які, якщо люди розуміють, воно буде багато простіше далі все робити, і це буде ніби ідеальні відносини, а насправді вони дуже прості. От, наприклад, беремо от сім'ю Адама, і коли Господь творить цю сім'ю, це вбуття, перший розділ, по-моєму, 26-й вірш, він там говорить, і створив Господь Бог на свій образ і подобу, як чоловіка та жінку сотворив їх. І от тут захований ключ перший. Господь сотворив на образ і подобу. Справа в тім, що Бог – це особистість. І коли ми, там чуємо, як митрополит Михаїл, так? От наш владика, це особистість. І коли ти починаєш знати, хто такий владика Михаїл, в нього є свої, те, що він любить, те, що не любить. Коли до нього йдеш, наприклад, на зустріч, ти маєш мати там чисту білу сорочку, начищені туфлі, правильно вдягнутий. Ти не прийдеш як-небудь, бо ця особистість, в нього є свої вимоги і правила. Коли ти їдеш до нього на службу співслужити з архієреєм, там є свої вимоги. От Господь Бог, коли людина думає, а Бог там собі якась марка. Ні, Господь Бог – це особистість, і є те, що йому не подобається, те, що подобається. Дуже добре, коли людина, йдучи на аудієнцію з Богом, на молитву, вона хоче пізнати, Господи, а в чому воля Твоя? Тепер дивіться, людина створена на образ і подобу Божу. Це означає, що чоловік – це особистість, і жінка – це особистість. Це означає, що в неї є те, що їй подобається, не подобається. Те, чого вона бажає, те, чого вона не бажає. Є те, що їй дуже приємне, і те, що їй неприємне. Так само йому. Є те, що подобається, не подобається. Те, що він звик робити, а цього він не навчений робити. І от коли люди зустрічаються, перша проблема, яка виникає, хочеться переробити під себе. Правда? Зразу, ну як, будемо тепер жити так, як я скажу. От є таке, що я вставлю свої 5 копійок, що от ніби все добре з цим чоловіком, от тільки якби він от цього не робив, коли ми одружимось, і я там це поправлю, виправлю. І от ніби те, а потім вже те ніби робить, вже інше появляється. Так от, насправді, заражена, я почав говорити про те, що коли люди живуть в згоді з Богом, в чесноті, то там все буде дуже добре, бо там, що таке в чесноті жити, в благочесті? Це означає в любові. Це означає, як апостол Павло навчає, я живу нею, він живе мною. І коли людина хоче зробити щасливим другу половинку, оце буде жити в чесноті, це буде Едемський сад. Але є проблема гріха. Гріх зробив так, що вже людина не думає, маленька дівчинка, молода жінка, поки вона ще не скуштувала гріха, в неї закладено, я своєму коханові, як одружусь, буду робити те-то, те-то, буду для нього, правда? Коли людина согрішає десь, там вчинила блуд, наприклад, в неї в голові щось перепрограмовується. Вона вже починає, він має бути таким, він має бути сяким, він же мусить бути багатим, з машиною, з будинком, з тим-то. Цікава річ. Бо момент, коли я для нього буду, а є коли вже він. От гріх робить так, що появляється егоїзм, гординя, появляється я, моє, мені. Він повинен. І я придивляюся, ах, що ж мені так погано? Він не там поклав шкарпетки, він не так викидає сміття. Він не застеляє ліжко, він задовго спить. Чи навпаки, вона це робить. Вона те не зробила, вона те не зробила. І от починається перша криза, перша проблема – переміню. Да, правда, причому дівчаток, в них таке є. Поки що не налякати, головне вийти заміж, повінчатися, а потім я вже його зміню. Але тут якраз пастка, бо якщо до одруження ти нічого не міняла, і раптом чоловіка все працює, то потім міняти буде дуже непросто. Бо він раптом почекає, вчора все було нормально, ми 2 роки з тобою вже живемо,
І раптом тобі не подобається, як я там туфлі ставлю чи щось роблю. І от починається криза. Справа тім, що людина не має права переробляти людину на свій образ і подобу. Це не в тебе може бути виховання інше, те інше. Людина повинна міняти людину, себе в першу чергу, а відтак воно буде автоматично підтягуватись друга половинка в образ і подобу Божу. От коли я займаюся собою, я дивлюся на Бога і набуваю його якостей рис, повноту. Ця повнота робить так, що я здатний сприймати правильно свого чоловіка. Тобто я його насправді там не колю, не дорікаю, а просто тихенько, коханий, якби ти отак от, і навіть часом цього не каже, а тільки показує, він для неї тоді готовий, от він реально вона тоді міняє чоловіка, але одночасно працює над собою. Працювати над собою – це насправді набувати Бога, це бути в Бозі. Тому от перший такий принцип, який з сім'ї Адама лише виходить, це особистості. Вона любить, він любить борщ, а вона любить млинці. Він любить тето, він любить сперце, вона без перцю. І кохана людина враховує ці речі. От починається піст, він важко працює, тому йому вариться така-то їжа. А я, наприклад, собі, і це нормально, тому що, як я вже сказав, ми абсолютно різні. Не трохи різні, а чоловік – це не жінка, жінка – це не чоловік. Так дає нам тлумачний словник Володимира Даля. Чоловік і жінка – всьому різні. Ми єдині тільки в тому однакові, що ми людина. Він і вона – людина. Все інше ми робимо абсолютно по-різному. І от мистецтво сімейного життя – це якраз пізнавати свою дружину, її потреби, саме свою дружину, свого чоловіка. І людині дане ціле земне життя, пізнаючи, насправді, служити Богові таким чином. Тому от в православ'ї є, кажуть, тільки два шляхи спасіння – сімейний шлях або чернечий шлях. І людина, вона або на тому шляху, або на тому, що поки що підшукує собі своє. От іншого немає. Тому що в сімейному шляху людина вже не живе для себе. І в чернечому вже не живе для себе. А є момент, коли ще поки що не визначився. І от це є певна проблема. Я, наприклад, такий от, коли Господь сотворив перших людей, далі бачимо, і їх Господь благословив, і тоді сказав, плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю. Є поняття Боже благословення. Адам і Єву Бог благословляє. Інші сім'ї поставлені Богом пророки, патріархи, пресвітери, апостоли, священники. Тому є таке поняття взяти благословення. Знаєте, це як людина, яка виїжджає на дорогу, тобі дають водійські права. Це означає, що проблем не буде на дорозі, але треба мати водійські права, правда? Чи коли хірург іде в операційну, у нього є диплом про освіту. І якщо людина каже, а я собі, мені це не треба, ми собі так будемо їздити, то для цього в цьому світі всюди є контролюючі органи, правда? Так само в духовному житті дехто думає, а навіщо це? Бо це йде ще з правил Божих. Тому взяти благословення на спільне життя. Те саме таїнство вінчення, воно дає благодать Святого Духа, благодать Божу для побудови відносин і народження діток. Це не виключає труднощів. Але Господь каже, я буду з тобою в труднощах. Я буду підказувати, допомагати тобі. От ще один момент. Або, наприклад, коли Господь творить Адама, ми читаємо в книзі «Буття» в першому розділі, створив з пороху земного і дихання духа вдихає в ніздрі йому. Людина стає душею живою. Людина створена з двох компонентів – земні і духа. Кожна людина, кожна сім'я потребує земного, матеріального і духовного. Дехто думає, я буду тільки духовним. Сімейна людина так може подумати, так здуріти і так почати думати. Така дружина каже, я будемо тільки молитися, коханий. Іди в монастир. А в сімейному житті є час на духовне, воно має бути на першому місці, і є час на матеріальне. Людина потребує і молитви, але потребує і віршів, і прикрас, і грошей. Питання, знову, відсотків. Поки ми матеріалістичні, у нас буде багато часу матеріальне. Якщо людини багато матеріального або взагалі матеріальне, буде багато скорбот, буде багато сліз. Якщо людини тільки духовне в сімейному житті, буде багато невдоволення. Тому що ми такі духовні, ми такі благословені, ми читаємо Святе Письмо, а дитину вдягнути в садочок немає за що. А жити немає де. Тому два компоненти, вони мають бути врівноважені. Наприклад, є такий знову момент, коли Господь творить перших людей, є такі, там взагалі багато всього, зараз думаю, що саме вибрати серед того всього, правда? Але є такий момент, що Господь наказує першим людям обробляти і захищати свій сад. Едемський сад – це ідеальна, створена Богом система. Але Господь каже порати, обробляти, захищати свій сад. Кожна ідеальна сім'я, ще едемська сім'я, я вже не кажу, що не ідеальна сім'я, правда?
премудра дитина, самий хороший чоловік, сама гарна жінка потребує двох речей – обробітку і захисту. Що це мається на увазі святих отців? Обробляти – це те, що допомагає приносити плоди, виховувати, іншими словами. І жінка виховує свого чоловіка, повинна. Завжди вона надихає, вона каже, ні-ні, так не можна, це треба. Тобто обробляти сад – це те, що допомагає плодам, смачні великі плоди родитися, правда? І від чого захищати? Те, що цим плодам заважає. Коли появляється дружина в чоловіка, вона його тихенько, ти куди дивишся? Ти на кого дивишся? Це що таке має бути? Ти чому там ще спиш? Тебе робота. Ти... От мудра дружина, вона насправді дуже цінна, коли ця мудра, благочестива жінка. Таке ще головне правило в відносинах, що велика проблема, коли відносини створюють люди незрілі, духовні дітки. Ознака дитини, що ці люди залежні. Дитинка завжди від когось залежна. І от, уявляєте, створюється сім'я, і раптом людина стає залежною. Тепер я не можу без тебе. Я все, вон. І чи та сторона. Сімейні відносини, передбачимо, що Адам і його дружина потім стає Євою, вони є зрілими вже. В стосунки повинні вступати люди, які мають бути самодостатні, які є поняття залежний, незалежний, треба до нього дорости, да? Тобто відбутися в освіті, знати, хто ти, самодостатнім стати, а тоді таке поняття, як взаємозалежні люди. От сімейне життя буде тоді будуватися, відразу легше будувати, коли люди самодостатні. Коли людина має, жінка своїми жіночими справами займаючись, має повноту, вона не ущербна, вона вже щаслива. Чоловік своїми справами займається, він вже щасливий, і дві щасливі людини подвоюють щастя. А є велика біда, коли людина думає, що зараз мені головне знайти чоловіка. У мене куча проблем, я така, не мені так все погано, всі мені набридли в цьому житті. Зараз знайду свого чоловіка і буде щастя. Знаєте, що коли людина, це також науковці, сімейні психологи досліджують, що коли нещасна людина, в неї появляється кохана людина, вона тільки підсилює її нещастя. А в щасливій людині підсилює щастя. Тому протилежна стать проблеми не вирішує. Щасливим ти себе тільки сам можеш зробити. А друга половинка тільки підсилить цей стан. Вона його збагатить. Правда? А якщо ти нещасний, ніхто насправді тебе це питання. Здається, що зараз прийде, і всі мої проблеми. Та, правда, чоловік, коли появляється в жінки, вона повинна відчувати, тому вона має це провіряти до одруження. Як я себе біля нього почуваю? Почуваю себе захищеною, почуваю себе цінною, почуваю себе жінкою, коли до мене ніжно. Коли мені компліменти говорять, коли для мене робляться подвиги маленькі, великі. Мені відкриваються двері, мене підвозять, завозять, цікавляться, як я на роботі, робиться для мене щось. Жінка спостерігає, і сьогодні така знову велика проблема, називається це партнерство. Вчора я тебе возив, тепер ти мене вози. Вчора я тобі спину чухав, завтра ти мені спину чухай. Я ставив зимові колеса, ти літні. І тут знову цей світ багато робить підмін, багато робить таких речей, які... Ну, давай, я родила хлопчика, ти роди дівчинку. Ні, тут я не зможу. Тут тобі прийдеться на самому. Я хотіла якраз запитати у вас про ролі в подружжі, тому що є в нас такий традиційний варіант, що чоловік, він забезпечує сім'ю, він відповідає за дружину, за дітей, а жінка, вона більше вдома, вона береже це вогнище, як то кажуть. Є варіант партнерських стосунків, який ви щойно назвали, де і дружина працює, і чоловік працює, але потім виходить, один від одного вимагають іншого. А ще є варіант, коли міняються цими ролями. Дружина веде бізнес, працює, чоловік в декреті з дітьми. На ваш погляд, як ось ці різні ролі впливають на щастя в стосунках? В цьому світі можна так все накрутити, навертіти. Здається, зараз ви просто говорите, правда це? Здається, а що ж тут такого? Це ж нормально. От він заробляв, тепер вона заробляє. Але я не знаю, чи ви це вже відчули. Замітьте, таке просто питання, практичне знову питання, на практиці як це відбувається. Коли заробив чоловік гроші, приніс додому, як жінці ці гроші тратити? Легко чи нелегко? Чоловічі гроші, вони легкі? Взяла собі жінка, і боже, ой. Особливо, коли він добре заробляє, що не треба там сильно думати, чи на хліб, чи на прикрасу. Є, вистачає і на хліб, і на те. Чоловік добре заробляє, він успішний чоловік. Приноси додому гроші. Кохана, це твоє. Як будуть ці гроші витрачатися? Дуже легко. А коли це заробила жінка, чоловік думає, так, я от, він зміг так подумати, я платив в січні за комунальні, а в лютому в мене там буде трошки важко, заплачу жінчими грошима. Жіночі гроші, вони дуже важкі. Жінка сама, те, що вона заробила, вона не швидко тратить. Те, що дали,
От дивіться, працює чоловік, і він купив, оберемо квітів, троянд, і дівчинці подарував. Вона їх прийняла, йде додому, як? Вау! Тепер жінка працювала і купила собі букет квітів. Як вона буде? Ті самі квіти? Та сама штука? Ні. Тому, чому? Тому що в задумі творця, як я сказав, є поняття, хто за ким ухажує, хто кому робить подвиги, хто для кого трудиться. Задумано так творцем, такі є правила. Знову, це можеш собі порушувати, це твої права. Да? Але саме чоловік, коли він реалізовується як лідер, захисник, забезпечувач, то він відчуває себе мужчиною. Коли мужчина заробив, от дивіться, чоловік заробив гроші і просто приніс додому, і нема що з ними робити, він буде щасливий? Він має для когось їх заробити, правда? А коли вдома твоя принцеса, та, ради якої ти готовий весь світ перевернути, і ти для неї цей подвиг, цього маму там вполював, ти для неї приніс, а вона тебе просто за це нагородила. Вона просто коханий, ти в мене найкращий. Для чоловіка більшої нагороди немає. Він просто передається дружині, ну, коханій своїй, і в нього відчуття, що він мужчина, він молодець, він герой. А жіночі інші принципи, просто сьогодні так звучить, от ви навіть коли говорили, чоловік заробляє, означає, десь там собі розважається, так воно звучить сьогодні в нашому світі, а жінка бідна вдома сидить, з дітьми, оце кіндер, кюхе, кірхе, да, там прибирає. Просто проблема, що в тебе дім – це пекло. Але коли, знаєте, в достойної жінки достойний дім, коли в неї дім зроблений так, що вона, там в мене та кімната, там в мене та кімната, в мене мій будинок, в мене моє обійстя, там мої трояндочки, там в мене те, там в мене все. Вона вранці має багато справ, їй треба ножничками манікюрним підстригти квіточку, а там сапочку такою маленькою, там того кущика підібрати, а там те. А якісь інші роботи, в них чоловік не є достойний, там прийшов якийсь помічник, працівник, він там газони підстриг, а там те зробив. І вона в своєму королівстві, королева в королівстві, а не замучена жінка в якомусь, не знати якому, будиночку чи квартирці, де з дітьми, де проголодь, де нещастя, де приходить нещасний замучений чоловік, який насправді проблемний, тому що жінка, ну, не змогла, можливо, надихнути, чи може якось не те обрала, да, собі. І вона вдома замучена, і думаєте, що це проблема з те, що вона вдома сидить. Ні, вона не повинна вдома сидіти. Жінка повинна мати друзів, подруг, місця, де вона підсилює свою жіночу природу для свого чоловіка. Королевою бути – це не просто так. Квіточкою, щоб цвісти і пахніти, є багато завдань. Вона вранці пішла до храму, послужила там акафіста, там з монахинями, можливо, поспілкувалася, на просворні побула. Після обіду в неї там плавання, можливо, чи якісь інші речі. Тобто вона набуває все те, що потрібно. Якщо вона має бажання, в неї є своє хобі, яке перетворюється на певний вид заробітку. А от є такі, жінки займаються жіночою роботою. Жіноча робота – це місце, де людина в понеділок вранці каже, Боже, я біжу туди. Вона прибігає раніше, бо це місце, де вона підсилює свою жіночу природу. Де вона тоді, коли хоче, звідти йде. Там є друзі, вона має з ким поспілкуватися. Вона має чим поділитися своїми емоціями якимись. Це ті, хто її поважає і любить. Тут така жінка – це буде один вид жінки. Тому така жінка, природа жінки завжди бути квіточкою, бути смачною, бути такою, на яку хочеться дивитися і для неї робити подвиги. І це насправді жіноча природа. І коли жінка відчуває, що вона красива, жінка хоче бути красивою, правда? І її помічають красу, і ради неї готові весь світ завоювати. Це жіноче щастя. Чоловікам, напевно, не треба такого щастя. Хоча сьогодні в нашому світі всяке буває. Але коли починає хлопчик там в старших класах зачіски робити, манікюри якісь робити, ще щось, щоб красу побачили, ну, саме цікаво, що таким привабляться, таким голівудським, кажуть, да, якимсь там глямурним хлопчиком привабляться, але привабиться одна, друга, третя, восьма, він щастя жодні не дасть. Він буде до себе, він такий буде нарцис, да, він буде до себе увагу приділяти. І насправді, коли жінка наближається, там буде, ну, а ще, не Бог, прив'язалася до такого красуна. І що буде далі? Буде біда. Тому є, правда, є чоловічі ролі і обов'язки, є жіночі ролі і обов'язки. Вони завжди були. Тому завжди хлопчиків навчали чоловічого мистецтва, вони вчилися в чоловічих школах, в чоловічому колі. І взагалі, в правильний час, як я кажу, хлопчики не повинні були, поки вони навчаються, мужніють, а це до 30 років приблизно, так як вік Христа, вони не повинні були взагалі з дівчатками перетинатись, тому що жіноча енергія, дівчинка вже в 12 років сформована жінка.
І вже от ми бачимо там в старозавітні часи, в новозавітні часи, от є такий переказ, що Божа Матір, коли Архангел Гавриїл з'являється, було 12-14 років, коли вона отримала в чрево і стала вагітною з Богонемовлям. Ця дівчинка вже сформована, вона вже може діток родити. І тому, а в школах хлопчикам ще рости і рости, там в 7 класі, правда, в 8-му. А дівчинка вже, вона, в неї пробуджується жіноча природа. Тому добре, коли дівчатка вчилися жіночого мистецтва, ставали готовими мудро управляти мужчинами. Це мистецтво, яке насправді правильно похвалити, правильно вислухати, донести правильну інформацію. Сьогодні велика біда, коли жінка, вона говорить серцем. Жінка, спілкуючись, будує відносини завжди. Як чоловіки спілкуються, знаєте? Одним словом, буду, добре, плюсик. Це все сказано. Іноді треба уточнити. Коли саме? 11:00. Сьогодні так ми спілкувалися з моїм отцем Юрієм. А коли це дружина пише послання, вона ніколи одне слово не напише. Вона пише послання, яке треба читати, гортати, ще зрозуміти, що там зашифроване. Там багато підтекстів буде, правда? Коли телефонує, я їду за кермом, телефонує ну, хтось там терміново. Я бачу, треба підняти, бо це чоловік. Це буде ти де, за кермом, зрозумів, так-то. Три слова, тобто 8 секунд триває розмова. 18 секунд. У мене з чоловіками так триває розмова, правда? Коли це телефонує мама, хрещена, бабу, ну, будь-яка жінка, особливо твоя дружина, ти що зі мною говорити не хочеш? Коли ти сказав, що я за кермом, перед, ну, там, раз поклав трубочку, я зразу буду передзвонювати, що трапилось? Як? Тобто вона налаштувалася, зараз будемо будувати відносини, правда? Тому жінки між собою спілкуються по скільки хвилин? Якщо телефонує жінка, буде як мінімум 40 хвилин. Тому що, ну як, а на що ти телефонувала? Тому коли ти телефонує дочка до мами, розмова тримає 1,5 години. Коли телефонує син до тата, буде 3 слова говоритись. Правда, як справи, все добре. Тобто я чоловік слухає факти, інформацію, а жінка будує відносини. І поки серце не наповнилось, поки я не відчула це все відчуття, от в сімейних відносинах це треба розуміти. Коли приходить чоловік втомлений, жінка розуміє, чоловік втомлений, зараз не зачіпай. Спочатку треба його змити теплим душом, нагодувати, а потім, увагу привернувши, коханий, можна мені 3 хвилинки взяти в тебе? Він має розуміти, 3 хвилинки – це 30. Може бути довго, вона ще сама не знає скільки, але буде доти, поки вона не виговориться те, що її набралося за день. І от оці сімейні бесіди, наприклад, вони прописуються в православних книгах, як книга «Домострой», вони дуже важливі. І коли чоловік здатний вислуховувати свою дружину, от є дуже важлива потреба в сімейних відносинах, щоб дружина виговорила своєму чоловікові. Жінка має виговорюватись тому, кого вона поважає. Цінно, коли чоловік для неї старший, коли це її муж. І тому завжди от є знову такі відносини, коли він і трошки фізично старший, і успішний в чомусь. Вона дивиться, це мій чоловік, я за мужем. За мужем означає, що коли є проблема, я крок назад і в бік. Я за мужем, в мене є чоловік. І головна риса, що коли мене щось бентежить, вона до чоловіка звертається. Чоловік здатний емоції вислухати, а проблеми вирішити. Мудрий чоловік вміє розрізнити, де емоції, а де проблеми. Немудрий починає емоції вирішувати. Вона не просила вирішувати, слухає просто. Вона щось налякалася, сьогодні якась її подружка щось на те наговорила, щось начиталася, щось їй здалося. От жіноча природа така, що коли їй приснилося, що їй щось кусило, і буквально кусило, це одне й те саме майже. Вона буде від цього страждати і може померти. Тому чоловік має вислухати, хтось її налякав, він має біля мужа, жінка має відчути, все добре. Зараз він вирішив мої проблеми. Тобто вона виговарювалась, він це просто вислухав, перетравив і просто очима сказав, навіть не словами. Кохана, я є, все буде добре. І вона чує, мій чоловік – це той, хто от покровитель, хто захищає мене. Такій дівчинці дуже добре. Кожна жінка мріє про таке. Просто велика біда, що сьогодні мужчин знову ніхто не виховує, цього не навчають. Якби появився мужчина на обрії, будь-яка бізнесменша покинула б все, побігла б за ним. Просто, може, й бігала, але опікалася не раз. А ні, краще, я хоч якось треба ж, ну, щось берегти. У мене є знайомі хороші, успішні жінки, так звані, які управляють підприємствами, чоловіками, і там білі рукавички, декілька автомобілів. У них там буде там дорога шуба. І от коли ти тихенько спілкуєшся, так, в сповідній бесіді, п'ючи чай, то там завжди звучить одне. Як я від цього втомилась? Як я мрію, щоб мене хтось взяв отак на руки, як маленьку дівчинку, і просто
пригорнув, правда? Тобто мрія, дитяча мрія, що ми почали з вами говорити, вона нікуди не дівається. Проблема, що вона, що жінка помаленьку розчаровується. Мама потім, тобі мама спершу скаже, мрій, мрій, вже я мріяла. Нема таких тепер. Всі вони козли і всякі погані слова буде говорити. І вже проклинає свою дитину. Дитина каже, думає собі, це в тебе, мама, не вдалося. От в мене вдасться. Але чому воно має вдатися, коли тебе ніхто цього не вчив? І справи, коли, особливо, коли дочка осуджує маму, наприклад, от навіть внутрішньо осуджує, що мама не зрозуміла, вона з татом неправильно будувала відносини, це мій тато, вона щось не зрозуміла, то вона насправді через трошки часу почне йти маминим шляхами обов'язково, такі закони. Тобто, коли ти не зрозуміла, в чому мамин екзамен, і помаленько не осуджуєш, а розбираєшся, в чому проблема вашого роду, можливо, вже бабусі, прабабусі, мами твоєї, то насправді дуже швидко ти така, як вона. І ти думаєш, ні, от я, ця мама там не вміла чоловіка любити, а я зараз стану красива для нього. Так його полюблю з першої зустрічі, що він все зрозуміє і для мене стане принцем. А чоловіки зовсім не такі. Це так думає дівчинка про дівчинку, жінка про жінку. А чоловік раптом, коли йому щось дається достойне, приходить гарна жінка, нафарбована, доглянута, помита, вбрана, пахуча. Як дівчата кажуть на побачення? Правда такі? Як чоловік це сприймає? Жінка думає, зараз побачить манікюр, побачить мої вії довгі, побачить мої губи нафарбовані такою-то помадою. Чоловік не бачить цього всього. Це жінки і бачать. Чоловік думає, ух ти, я достойний цього. Який я? Бачу, яка мені попалася. І коли вона йому легко дається, зразу стає себе королем, відчуває. Значає, що він тебе вже через два рази почне не те, що ти очікуєш. Почне казати, яка ти не така, не поняв, а що ти мені? Знаєте, це як людина, яка бігає, там, бутербродика носить, а де котлета? От до те. Тобто зразу заражена гріхом природа, коли не навчена чоловіча стать, а вона не навчена сьогодні переважній більшості, бо ніде цього не вчать. От, а там, де вчаться, вони помаленьку це розуміють. Коли тобі Бог дає свою, ну, Богом дану дружину, вона завжди для тебе найкраща буде. Треба вміти це розгледіти. І коли ти правильно будеш любити, тобто будеш вливати щось туди, любити це давати, берегти, зігрівати, вона найбільше тобі щастя принесе. Коли це даний тобі Богом муж, от саме заручений, вони так це говорять. І ти будеш правильно його виховувати, любити і виховувати. От кажуть, чоловіка не можна багато любити. Тебе добре розуміти і трошки любити. Тоді буде все добре. А жінку не треба взагалі розуміти. Треба багато любити і не намагатися зрозуміти. Жінка сама себе не розуміє. Господь Бог її не розуміє. Ніхто ще жінку не зрозумів. Вона сама не знає, чому вона щось робить, бо в неї як не якесь там ПМЖ там, чи ще якесь там, да, все оці всякі моменти. Жіноча система така гормональна, що вона цього сама не знає. Вона не розуміє, вона ніколи не думає, так, сьогодні я під обід зроблю йому скандал. Ніхто ніколи не планує. Але потім щось таке сталося. Ще буквально дві години тому в них було літо вдома. А через 15 хвилин вже зима, без попередження. І чоловік не розуміє, в чому справа. Я якраз і хотіла поговорити про труднощі в сім'ї. От ви сказали, що добре, коли жінка така смачна квіточка, займається чимось для задоволення. Але ви ж розумієте, на жаль, в нас не у всіх так. І от, наприклад, є сім'ї, там дружина, чоловік, двоє дітей, чоловік важко працює, втомлюється, там грошей не вистачає, наприклад, дружина теж шукає якийсь підробіток, паралельно ще дітей водить до школи, займається дітьми, теж приходить додому втомлена. І от на цьому всьому фоні там, обоє роздратовані, обоє втомлені, можливо, немає сил дарувати от чоловікові цю підтримку, а чоловікові жінці ось це розуміння і захист. І буває таке, що люди не знаходять кращого вирішення, ніж розлучитися. Думають, це він не такий, або це вона не така. Ми розлучимося, і все в нас стане краще, знайду когось іншого. То от хочу вас запитати про таку причину розлучення. Чи це дійсно може допомогти людині, чи це ніяк? Дуже хороше питання, дуже хороше питання. Ви змалювали картину, де люди все ускладнили, наплутали, зробили все не так. Тобто все пішло по сценарію, ну, безбожному, по сценарію мирському, по сценарію, я сказав би, такому совєтському свого часу, коли какая разниця, товариш Свєта, товариш Петя, пам'ятаєте, кіно «Собаче серце». От, а ви хто? Переодягнута чоловіка, яка зайшла тут до мене, да, казав професор Філіп Філіпович. Тому от є момент, коли люди вже так все наплутали,
так все ускладнили, і є, звичайно, важкі періоди. Всіх вони є, в всіх сім'ях, в всіх родинах, в особистому житті. Є важкі періоди. І коли це все загострюється ще, людина шукає зразу винного. Чому ж мені погано живеться? Бо він мене не забезпечує. Чому погано живеться? Бо вона вже не квіточка, і вона мене дратує. Насправді не шукають проблему, чому не забезпечує і чому не квіточка. І як це вирішити, це питання. А здається, саме краще зараз розведусь, кину цього, знайду собі хорошого. Тим більше, поки я одружена, тобі очима багато то підмигує, показує, що о, якби ти була моя. І здається, жінка домальовує, що от якби з тим було б щастя. О, якби мені того, як кум, якби такого, як той, якби такого, як той, так здається жінці. Але саме цікаво, я практик, я вже 25 років як духівник сімейних пар. І от є такий момент, коли до мене приходить нараз жінка з таким питанням, описує ситуацію і каже: отець Вітор, я прийняла рішення, я з ним розведусь. Я задаю одне питання: що ти робитимеш на наступний день? От ти сьогодні розлучилась, що буде взавтра? Я про це не думала. Тобто, здається, вже моя нога мене втомила, болить і болить, відріжу ногу. В тебе зразу завтра друга нога появиться. Відрізати – це взагалі не питання. Тому відкинути щось, здається, цим питання вирішиться. Ні, все твоє внутрішнє, оце, вся ця нечистота, вся ця проблема, все це заплутання, воно з тобою залишиться. Ще й відкинула того чоловіка, який, можливо, хоч щось робив. Там дітей в садочок водив, да, можливо, там гроші якісь давав. Думається, зараз головне відкину, і проблема вирішиться. Ні, проблема не вирішиться. Вона, як правило, ще стане гостріше стояти, і ніхто тебе не вхопить на другий день. Як тільки, бо жінка, вона зразу, вона буде тоді вже незахисна. Давай, давай. Бо коли вона за мужем, вона може щось дати. От кохання, коханці, вони там мають свій такий нечистивий смак наркотика, да, такого дурману. А вже коли раптом ти вільна, і вже коханий, тепер я буду твоя, він каже, в мене таке щастя вже є, мені не треба більш такого щастя. І виявляється, потім буде багато-багато великий шлях ще більших проблем. Тому найкраще, найважливіше намагатися спасати свій дім. Він тебе вже горить, він тебе сипеться, руйнується. Але оскільки ти цього не вміла побудувати, ти спасти не зможеш. Та? Чи не вмів і не зможеш. Треба знайти спеціаліста, який прийде, скаже, ну що я вам скажу, ваш будинок, скаже, до вікон добре змурований. Далі треба розбирати, перебудовувати. Той каже, тільки дах. Той каже, у вас взагалі все добре, тільки треба утеплити. А декому каже, розбирай до фундамента. А в декого приходить, каже, вашого фундамента нема. Як ви так будували? Ну, якось так. Починаємо тоді з фундамента. Тобто це все вже завалилося. Просто не раз є таке питання, коли людина сидить на згарищі, все завалилося давно. Відносин давно вже сімейних нема, людина тільки щось там собі домальовує. Він живе не знати з ким, вона не знати з ким. Але ми ще сім'я. Тут, знову, спеціаліст має визначити, чи є ще сім'я, чи є що спасати. Сімейні відносини треба спасати завжди. Скільки? Скільки можливо. Пожежу гасимо доки, поки не погасимо, правда? Тільки запалилося – гаси. Тільки сім'я хворіє. Тобто зараз ви змалювали картину, де сім'я хворіє. От питання, яке я сьогодні на початку задав, а для чого ви одружувались? Людина не знає. Щоб він мені там, щоб вона мені там. Не для того. Люди одружуються, робити його, її щасливою. Як ти це собі уявляєш? Ти хоч знаєш, як її робити щасливою? Я думав, вона буде щаслива, що мені стирає, там щось пере, варить, прибирає. А я думав, що він буде щасливий, коли приносить мені всі гроші, віддає. Маму те, що її називаєте, квіточки приносить, все компліменти говорить. Ні, в нас є потреби ще. Чоловіка є потреби, насправді дуже банально прості. Потреба, щоб тебе поважали. Дивіться, коли я зараз іду до вас сюди на студію, моя дитинка, татко, приходь, ми тебе чекаємо. І він це дуже каже щиро. Дружина каже, ти довго не будеш, ти будемо чекати. Я вже там ставлю твою улюблену там смажену картопельку. Дивись, щоб вона там не прохолола. Коли мене чекають, коли мене люблять, я куди біжу? Додому, правда? А коли вона втомлена, як коняка, тому що жінка набрала на себе, бо ж знову була, гріх зробив так, що стала людина грошолюбива, сіблолюбива, Бога часу нема, молитви нема, церкви нема, гроші, гроші, гроші. І думає жінка, коли зараз буде, він погано заробляє, візьму, ну я піду що заробляти. Будемо вдвох заробляти, стане грошей більше. Правда, так думаємо? Стає грошей більше. Ніколи в житті. Якщо сім'ї положено по благочестю мати стільки-то, то коли жінка починає більше працювати, знаєш, що це чоловіком стає? Починає роботу шукати. В нього раптом перестає щось платитися. Опиняється на дивані, лежить. Жінка працює на трьох роботах, а потім чогось, що опиняється в декреті. Бо там можна якісь гроші ще взяти, там десь на картку дадуть.
Він собі вдома сидить і такий, знаєте, джентльмен-мужчина. Жінка з роботи приходить, гроші принесла, а він вдома їсти наварив. Ну, добре, коли це працює, я нічого не маю проти. Просто я такого не бачу. Тому що жінка від мужчини, вона буде завжди хотіти сильного плеча. Де воно візьметься, коли він вдома з фартушком ходить? Вона буде шукати коханця, значить. Буде шукати ще щось. Тому що є потреби бути захищеною, бути жінкою біля мужа. А там мужчини, ну, як я сказав, риси якості мужчини проявляються в подвигах. Він в соціум іде, завойовує щось і приносить додому. А вона має бути, а вона втопаки. Бо коли чоловік проходить стресові ситуації, він мужніє від цього. Всякі стреси мужчину загартовують. Вони виділяють чоловічі гормони, адреналін, правда? А жінці вони не допомагають. Тому коли жінка починає вирішувати різні соцзабези, всякі там моменти, де її стресують, вона починає хворіти. Вона перестає бути квіточкою смачною. Жінка, яка походила в соціальних в соціумі, в суспільстві, там, де її стресували, там, де її не любили, там, де вона мусила боротися, вимагати, вона мусила за кермом їхати в заторах, там з кимось сваритися, там хтось її обматюкав, хтось вона. Правда, оце все діло? Якою вона смачно додому приїде? Ні. А є там, де це чоловік вирішує. Він має силу, і він навпаки каже: я там того поставив. Вона: ух ти, ти мій герой, ти мужній, ти переміг. В нашому світі сьогодні дуже все плутається, все переплутують. Знову, я думаю, це робиться і спеціально, тому що щаслива, самодостатня людина цьому світу дуже невигідна. Вона не буде вестися на рекламу, на ній не зможуть заробити. Тобто невигідна людина, щаслива, спокійна, щаслива людина цьому світу невигідна. Нею не зможеш управляти, її не налякаєш. Вона відчуває, що вона з Богом, вона захищена, волосинки пораховані, ні про що не турбуйся. А цей світ керується всякими стресами, всякими кризами. Бо криза, купляємо бігом всі, там треба закупляти свічки, бо скоро зима. І люди всі біжать, курятник біжить, бо це курятник. Але орлення, орлятко, воно по-іншому. Воно не таке. Воно орлем, каже Біблія, робить людину здатність бачити зверху все, да, мати мудрість. Орлина мудрість, це як Іван Богослов. В орла є два крила, яким він не махає, він розпростер, це піст і молитва. І просто спостерігає зверху над усім, що там робиться. І робить правильні висновки. От. Тому, насправді, розлучення – це гріх. Господь каже: ненавиду розвід. Є такі моменти, це визначає духівник, це визначає архієрей, це визначає спеціально навчені люди, коли вже спасати немає що. Да? Коли є, от Господь каже, крім причини перелюбу. Тобто, коли є вже перелюб, це, конечно, причина для розлучення, одна з них – це перелюб. Коли вже нема що спасати, коли вже та людина все пішла в блуд, пішла в інше, ну, в інше життя. Ця людина чекала там, можливо, да, робила все, що потрібно. Бачить, нема що спасати. От є момент, коли лікар приймає рішення, відрізає ногу, правда? Це приймає лікар в останній саме момент. Може, хоч половину спасе, може, хоч тільки те. Спасаємо, скільки може. І момент, коли треба оце, треба відсікти. Ця людина не має сама приймати рішення. Це має приймати спеціально призначені люди. І це питання духовника, архієрея, це питання, ну, спеціально навчених людей. І до цих питань дуже скрупульозно ставляться. Тому є поняття таке пояснююча записка, доповідна, розслідування робиться. Чому, де? Як правило, приходять до священика, наприклад, за тим самим розлученням, коли вже давно все згоріло, люди вже живуть в невінченому шлюбі багато років, вже діти народились. Отче, що нам робити? Ну, що ж тут вже робити? Вже між двох зол вибирається менше зло, правда? Щось допускається. Але дуже цінно, якби люди тільки починає тертя, починає горіти, диміти, куди треба йти? В сповідальню до священника. Ідіть, шукайте причини. Найкраще з Богом даним виправляти все те, що треба виправляти. Якщо він вже тебе знає, там 20-30 років, наприклад, часом люди живуть, то може краще тут виправити, тут розібратися. От. Ну, є всякі моменти. Тому взагалі ці питання дуже індивідуальні. І загальних правил тут немає. Це завжди індивідуальні розгляди мають, так як хірург не скаже загальне правило, кому що відрізати, правда? Треба лікувати, треба спасати. Отче Вікторе, ще про один момент хотіла з вами поговорити. Часто, на жаль, трапляється так, що молода сім'я, вони одружуються, у них все гаразд, гормони, ейфорія, щастя. Проходить там рік, два, три, у них народжується дитина. І дуже багато пар говорять, що проблеми почалися саме тоді, коли народилася дитина. Тобто жінка більше часу приділяє дитині,
чоловік, можливо, недоотримує уваги, підтримки від дружини. Або чоловікові вже хочеться цієї квіточки, а вона вже не така. От, власне, і дуже часто розлучаються саме через це. Або чоловік чи дружина, зазвичай чоловік, шукає там собі когось іншого, але перебуває в шлюбі з жінкою і має дитину. Розкажіть, власне, як запобігти от таким ситуаціям, що робити з цим, коли народжується дитина і починаються якісь уже непорозуміння в сім'ї? Те, що ви описали, це ознаки незрілого шлюбу. Тобто ці люди одружувались незрілими. Вони одружувалися в стані такого дитячо-підліткового духовного плані віку. Раптом «моя», «мій», як я казав, «не можу без тебе», «ти моя», «тільки тобою». І закоханість, один на одного дивляться. Закоханість – це Богом задумана правильна річ. Оце така спалах любові, це дуже хороша річ, оце кохання, «вау, Боже, моя». Чому? Бо цей момент треба запам'ятати. Такий є секрет святих отців, святих духовних душпастерів. Вони кажуть, коли в тебе починаються кризи, згадай момент, от тому люди на стяжом на стіні вішують фотографії з весілля, правда? Момент, коли я закоханий, коли в мене ще очі такі, от такі з таким зачудуванням дивляться на кохану людину, я на нього, він на мене. Що потім нагадай, дивися, ось яка вона, сюди тягнись, до цього талону. І є момент, люди в цьому стані застрягають і думають, що це тільки те, що чим ми будемо далі жити. І раптом появляється хтось. Ну, і при чому саме цікаво, що вже воно до того часу десь, ну, тоді вони знову не народжують дитятко як плід любові, правда? А є тоді, як правило, цей момент, коли десь там залетіли, ой, завагітніла, він такий, я цього не планував взагалі, я хотів твоїм тілом насолоджуватися, що, ну, скільки до самої старості, а я хотіла тобою. Тому це, власне, причина абортів, дуже страшний гріх. І це є причиною того, що коли раптом появляється дитятко, жінці притаманно, жінка виношує його, жінка живе серцем, жінка живе відносинами. Тільки завагітніла, вона, якщо вона, ну, хороша мама, вона відчуває, Боже, в мене дитятко. І вона мала би зразу свого чоловіка проникла, ми будемо батьками. І коли він біля неї, от він мужчина, він не істота чоловічої статі, він мужчина. Він почне біля неї бути, їй стає важче жити, тому що там всякі токсикози, різні-різні моменти. Починає за нею ухажувати, доглядати. Саме тут починає проявитися справжня любов. Тут перевірка на любов. Від зачаття до народження дитятка, коли чоловік біля дружини народжують разом, от питання, де ти був тоді? А ми з пацанами в бані якраз тоді святкували народження. Як правило, таке буде, правда? Ну, що ж мені тепер? А може ще й не тільки з пацанами? А може, ну, що ж мені? Я ж фізіологія, мені ж треба якось рішати свої питання, правда? І поки дружина сама собі народжує, а потім раптом приходить додому. І знаєте, такий момент, от я почав говорити з цього, що жінка, вона завагітнівши, вона маленько вже відчуває з першого там, ну, пороху того дитятка до нього любов. І коли народжує, мама відчуває цю любов. А тато не виношує дитятко. Чоловіка така природа, в нього інша природа. Чоловік цінує те, що він вкладається. І от йому дали перший раз на руки дитя, твою дитинку. Ну, є таке, що вже чоловіки дуже хотіли дитятко, якось уявляли. Тобто вони такі, знаєте, внутрішні вже сімейні люди. Такі є, тому що тато таким був, дідусь таким був. Йому дають зразу, Боже, моє дитя, але ще в нього нема почуттів, бо він чоловік. А є таке, що взагалі йому дали, він такий, от, такий чоловік, грубий чоловік. Да? Так, це теж такі, переважно така природа. Йому дали те дитя, от я, там, приходять куми на хрещення, от цю неділю у нас було хрещення. І ми даємо чоловікові, він такий, як же його взяти? Він такий, ну, незграбний. Але потім потримав пару хвилин, він так відчув, о, я кум. Потім якось так, ой, він мені посміхнувся. Да? Так от, чоловік цінує те, в що він вкладається. Коли він помаленьку облаштував кімнату, купив ліжечко, підготував підгузники, зібрав ту всю сумку, яку треба в роддом збирати, правда? Він помаленьку відчуває себе теж причетним. От дуже цінно, коли от разом народжують. Цінно, коли ще татові те дитятко зразу там в роддомі, там на нього покладу, він раптом, вау, моє дитятко. Тому, насправді, знов, от я сказав, що це все мистецтво. Тому, коли дитина починає заважати, це означає, що два егоїста, гріхом зараженої природи, гордині, просто одне одним насолоджувались, і поки ця насолода, поки підходить один одному, доти добре. Як тільки в неї щось стає вже не так, вона стає некрасива, вже гормони не приваблюють, да? Він зразу буде шукати паралельно кого іншу. Тому що це не сім'я, це не відносини. Це просто працює хімія. Хімія завжди закінчується. А це ще можна виправити? Чи от розлучення єдиний вихід? Завжди все можна виправити.
І завжди треба шукати максимально, як можна спасти ці відносини. Тому дуже цінно, коли раптом двоє хочуть прийти до спеціаліста, до священника, до духівника і почати розбиратися, шукати, де почалася хвороба наших відносин. Де, чи може взагалі не було любові? Якщо не було, то розбирати, що це таке. Перше питання, для чого ви одружувались? Хто тобі ця жінка, хто тобі цей чоловік? Чи ти розумієш, що вона зовсім інша, а він зовсім інший? Розумієш, що у нього є певні потреби, і в тебе є певні потреби. Як їх задовольняти? Як тільки починаються ці речі проговорюватись, то виліковується. Насправді, іноді дуже просто. Каже, мені не треба багато. Просто мені подякуй, що тобі це зробив. Бо є моменти, коли людина щось там заробила, гроші принесла, людина це, якби саме собою зрозуміло. А так не можна, треба вміти подякувати, треба, щоб чоловік далі хотів ще більше подвиги робити. Бо є потреба чоловіча, це коли його цінують. Коли ти цінний, от я почав говорити так про це, якось ми зійшли з цього питання. А коли ти приходиш, а тебе вдома не цінують. От ти приходиш на роботу, а тебе там не цінують. Як ти будеш? От приходить священник з проповіддю, не в своєму храмі, починає щось цінне проповідувати, а глядачі абсолютно тебе не слухають. Вони просто зразу між собою там шептатися, говорити. Якщо ти достойний проповідник, ти зразу що робиш? Тему закриєш і підеш собі. Чого? Бо в тебе вдома на парафії є ті, хто готові тебе слухати день і ніч. І ти починаєш говорити, тебе очі великі слухають. Отче, дякую, ви саме мені сьогодні це сказали. Так само, коли чоловік щось зробив подвиг для дружини, а він робить для дружини, звичайно, а вона не вміє подякувати, поцінувати, то раптом знаходиться та, яка це поцінує. І питання потім, де він буде робити подвиг? Де буде шукати на похвали? Ще один момент. Коли двоє хочуть змін, це, звісно, добре. А коли одна людина розуміє, що є проблеми і хоче вирішити, а інша взагалі не бачить і не йде на контакт, як тоді діяти? Так і треба починати завжди з себе. Зміни починаються тільки з себе. Тому завжди яке приказка, яке їхало, таке здибало. Да? Якщо каструлька діаметром 20, кришечка 20. Болтик на 8, гаючка на 8. Тобто завжди так є. І питання, коли я почну щось розуміти, тобто насправді я таким його зробила. Я таким, чим підливала, те й виросло. Такі є, такі є правила, такі секрети, приказки такі є. Тому насправді треба почати себе розбиратися, чому те, що біля мене, я ж виходила заміж ніби за лева, бо жіна ще б я не виходила б заміж, якщо він ганчірка, а перетворився через боки з ганчіркою під дверима. Може, це ти таким його зробила? Може, твоя поведінка провокувала, що він таким став? От сьогодні, насправді, з дитячого садочка, школа далі, і далі, і далі дівчаток провокують жити по чоловічому принципу. Досягати ти зможеш, давай, відвойовуй. Коли оцінюють жіночу діяльність, молодець, Маша, тобі 5, і тобі, Андрійко, 5. Це погано, це неправильно. Дівчинку не мають. Дівчинка цінна тим, що вона дівчинка. І все. А хлопчик цінний певними досягненнями. Його хвалять за досягнення, за те, що зробив. Дівчинка ні. Дівчинка вже цінна. Вона, її треба берегти. Дівчат туди берегли. Їм давали місце, їм уступали. А сьогодні такий світ, коли... Какая разниця? Все правда? Оці два слова такі нехороші, які тільки російською мовою звучать чомусь. І от треба розібратися саме з собою. Можливо, ти вже правда не квіточка. Як так трапилось? Тому що коли раптом ти стаєш квіточка жіночна, то в тебе буде життя, самодостатність. Оце треба зрозуміти, але в правильному зміні цього слова. Жінка по-жіночому, мужчина по-чоловічому. І коли чоловік починає розбиратися з собою, підтягується, раптом вже жінка придивляється, ого, нічого собі. І оцим так лікується сім'я. Або жінка раптом стає жіночною, перестає бути тою конякою загнаною. Коли просто приходиш додому, вона вся чорна і від роботи, від нещастя, від ума, невиспана. Часом нікуди не ходить, в телефоні просто сидить цілий день, в болячках, хворобах. І, звичайно, коли кожного дня це на очах, воно автоматично починає робити проблеми. Тому, коли хтось один, завжди хтось один є активніший. От той, хто чув знання, той, хто працює, хто в церкві. Хтось один має більше благочестя. Що робить любов? Підтягує другого. Завжди так. Тобто, в мене є, воно виливається на протилежну стать. А біда, коли два дірявих відра і хочуть щось зробити. І тоді тільки щось вимагають, претензії. Останній раз, ще один раз, буде знати. Ще, правда, оце починається? Сварки, крики. Скандали, і потім людина якась не витримує. Там не слабше, або хто егоїстичніший, або хто слабший, або вмре, або втіче. І розлучення, це не момент, якийсь такий, знаєте, такий акт написали. Це вже констатація факту. Хворіло, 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 вмерло. Тліло, тліло, горіло, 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 згоріло.
згоріло дотла. І просто потім дивишся, ну, там все згоріло, там вже нічого немає. Чи можна воскресити, да? З того пророка Ісаї, ми зараз читаємо пророка Ісаї в біблійних читаннях, один пеньок залишився, але там галузка проростає з того пенька, з великої літери, Ісус Христос, Спаситель. Тобто є Господь, який може взяти твоє життя, зрубане під корінь, одне попелище, може взяти в свої руки Христос, Господь, помазаник Божий. Це чудотворна Божа сила, яка Господь Ісус Христос може оживити твоє життя. Він прийшов спасти те, що гине. І може раптом ну, тебе особисто, тебе з дітьми, чи твою сім'ю Господь може відновити. От він для цього сюди прийшов. Тому коли людина приходить в повному безладі, в повному, ну, от, повний, вже нема більш чим жити, да? Приходить ну, в живу церкву, там, де є Христос, не релігійність. Бо коли в тебе все важко, що тебе релігійно, там скажуть постись. Тобто не їж ковбаси, нічого не їж. Людині і так важко, вона і так в стресі. Тут ще війна, тут ще кажуть, нічого не їж. Вона і так, бідака, ледве ходить. А ще в неї двоє дітей. Або тобі там релігійно скажуть, там треба молитися. Вичитує акафісти на незрозумілій мові, там по дві години. Вона тут з дітьми ледве справляється. Вона виспатись не може. В неї повно ну, стресових гормонів всередині. А ще її заставляють, вона не молільниця, вона не вміє молитися. Вичитувати в ікону чи в стіну, чи в вікно, вичитувати якісь тексти. Вона ще більше з ума буде сходити від цього. А де людина потрапляє в атмосферу любові, коли є такий храм, де ти приходиш, там добре стає, тепло стає. Коли раптом тебе просто, ну, ти прийшов, тобі легко стало на душі. А потім кажуть, дивися, якщо будеш вранці правильно проводити час з Богом, тобто наповнюватись, твоя ущербність, вона почне, тобто та дірка, яка всередині була в тебе, почне Богом заповнюватись. І раптом ти розкриється тобі, хто ти, для чого ти тут. Виявляється, ти любила співати, малювати, танцювати. Тобі дуже подобається зачіски робити. Тобі дуже подобається квіточками займатися. Я не знаю, з якимись справами. Людина починає це робити, і вона от підтягує. Тобто внутрішньо, поки малювала, чую, добре стало. Поки танцювала, добре стало. Потім дивися, подібні до мене є. Або з дітками, от мене є такі, приходили такі жінки, яких проблеми були. Почала там студії певні створювати, танцювальні, художні, якісь там флористику, квітами зайнялась. Дивися помаленько, тільки знов не покидай, бо це саме не поможе. Треба завжди з Богом тихенько. Почала це робити, підрівняла свій рівень, чуть-чуть легше стало. Тепер шукай далі, хто ти, для чого ти тут. Це про головні питання. Хто я? В чому моя місія? І людина помаленько стає вже самодостатня. А потім вже з усього починається сімейне життя тільки. А тут не знати, що було, що то було, ну, незрілі, народили дітей, діти родлять дітей. Це ж найбільша проблема. Сьогодні в 17 років приходять вінчатися, бо вже вагітні. І розумієш, що ну, зараз дитина народиться, бідаки, жити немає де, роботи немає, ну вже вагітні, вінчати треба. І що з ними робити далі? І в церкву не прийдуть більше. Ти кажеш, чекаю вас через тиждень після вінчання в храмі. Приходьте на заняття, будемо вчитися сімейне життя будувати. Нема часу. Якщо нема часу, через трошки часу, через півроку, може швидше, будуть кризи і проблеми, сварки. Потім вже приходить, він вже пішов від мене. І прийде вже, коли вже повний безлад. Коли вже знайшов іншу, коли вже те не так, і все не так, і роботи нема, тоді приходять, що з цим робити? Ну, чим більше ти забуксував машиною, знаєте, машина, колеса буксують, і машина закопується. Чим більше буксуєш, тим потім важче звідти винімати. Іноді, чим людина так буксує в житті, що вже, здається, взагалі не виймеш її. Тобто вже стільки в голові всяких стереотипів, всяких наболених речей, людина сама вже не вірить, що буває по-іншому. Тому, коли потім змальовуєш так звані ідеальні відносини, а це нормальні відносини, це природньо жити просто для щастя іншої людини. Це нормально і природньо. Люди кажуть, ой, це щось таке, краще я буду успішною жінкою в лапках. Цікаво ту жінку успішно побачити. Депресує, антидепресанти, пиячить. Ну, хіба якісь, правда, є практики, які допомагають тримати свій рівень. Тобто урівноважувати оці так звану успішність. Тому що є закони і правила. Не може жінка, яка тягне на собі всякі бізнеси, от, по чоловічому принципу, відчувати себе щасливою. Да, вона може купити квіти, купити собі машину, зробити селфі, виставити в Фейсбуці, назбирати лайків. Тебе ще в журналі глянцевому там на передній сторінці зроблять. Але потім через трошки часу, кажуть, ця жінка з вікна випригнула, повісилась, ще щось сталося. Тому що природи не обманеш. Є природні потреби, і їх не обманеш. І оці роздвоєння, які починають бути всередині, коли
Чим красивіше зовні, казала одна мені успішна жінка, тільки така хороша, правильно успішна жінка, каже, чим красивіше зовні жінка себе робить, тим часто все гірше всередині. Цінно, коли жінка красива Богом всередині назовні, правда? Коли ця краса, квіточка з природньо всередини, коли нема потреби брови там переробляти, волосся там якось фарбувати, випрямляти, удлиняти, штучні робити там, збільшувати попу штанами, там ще чимось робити, бо ж як, інакше ж мене ніяк не полюблять. Це моди світу цього, вони, чим більше ти це робиш, тим гірше все стає. Тому що такі штуки приваблюють не мужчину, не приваблюють от всяких таких от, ну, недалеких людей. Це робиться, це часто ці всякі маркетингові штучки, вони тільки затягують в кабалу насправді. І починається проблема. Тому проблем насправді сьогодні дуже багато. Статистика каже, що я не знаю останньої, але не так давно було 8 з 10 шлюбів руйнувались. Головна причина, тому що не вчать сімейного життя. І принципи, закони, вони в Біблії прописані, в душпастирів прописані, в хороших психологів прописані. От такі, колись ми читали Геррі Смолі «Пізнай свою дружину, пізнай свого чоловіка», «Свіча» видавало книги. Там багато є про сімейне життя. Яку ти читав книгу? Не читав. Де ти вчився? Ніде. Ну як може бути життя? Тому порада, читаємо мудрі книжки, ходімо на заняття, треба цього вчитися, просити свого священника, просити ходити туди, де читаються. Прочитайте цикл бесід на сімейні відносини, виховання дітей, на якісь інші теми. І всього треба вчитися. А сьогодні такий час, коли дали телефон, нічого не треба. Сиди, грай в танчики, жінку поцілуєш, і все буде щастя. Так не буває. Тому бажаю мудрості і навчання. Сімейне життя, щасливе сімейне життя, християнське сімейне життя – це мистецтво і наука. Бажаю його пізнавати і вправлятися в ньому. Дякую вам, що допомагаєте нам і нашим глядачам вчитися і пізнавати один одного. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! І гостем нашої програми сьогодні був настоятель парафії введення у храм Пресвятої Богородиці у Луцьку, священник Віктор Михайлович. Також з вами була я, Марія Вавренюк. Бережіть, цінуйте та кохайте один одного. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».